Інспектори Укртрансбезпеки перевіряють миколаївські таксі. 4 золоті нагороди привезли миколаївські кікбоксери. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні з 10 години ранку співробітники Укртрансбезпеки разом з патрульними поліцейськими розпочали рейд-перевірку маршруток номер 1, 44, 56, 87 і таксі. Станом на 11.30 виявили два порушення. У водіїв таксі не виявилось ліцензій на перевезення пасажирів. Контракти з головою правління суспільного мовлення Зурабом Аласанією Наглядова рада Національної суспільної телерадіокомпанії має розірвати після виборів президента. Так вирішили члени ради на вчорашньому засіданні. 11 із 16 присутніх проголосували «за», троє – «проти», один – «утримався». Згідно із вчорашнім рішенням, Зураб Аласанія має піти з посади очільника суспільного 6 травня 2019 року. Оскільки пов'язували відставку Зураба Аласанії переважна більшість в суспільстві і політики також з президентськими виборами, для того, щоб уникнути цього, вирішили встановити дату розірвання після президентських виборів. Це 6 травня 2019 року. Була ще пропозиція, щоб було розірвано контракт після парламентських виборів 1 листопада. Але вона також не набрала більшості голосів. Сам Зураб Аласанія сказав, що рішення наглядової ради буде оскаржувати в суді. Я і буду це оскаржувати. Щодо їх рішення, це їх рішення. Це ніяк наш. Навіть деяким чином це виглядає дуже дивно, вони обговорювалися це при мені, нібито вирішували мою долю. Вони не будуть вирішувати мою долю. Це, ну, можете не сумніватися на тому. Моя доля – це моя доля. Але ми говоримо зараз про компанію. Мені більше тривожить те, що воно не було законним, і воно буде доведено в суді. Один із членів наглядової ради Євген Глібовицький пропонував переголосувати рішення про звільнення Зураба Аласанії, бо вважав процедуру голосування від 31 січня порушеною. Однак його пропозицію вчора відхилили. 31 січня наглядова рада Національної суспільної телерадіокомпанії більшістю голосів ухвалила достроково розірвати контракт із головою правління суспільного мовлення Зурабом Аласанією. У порядку денному питання не було, порушив його В'ячеслав Козак. Він у наглядовій раді за квотою депутатської фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Пізніше був оприлюднений протокол засідання, в якому серед причин звільнення вказувалися, зокрема, про можливе непрозоре використання коштів від закордонних донорів. Зураб Аласанія це заперечив і заявив, що донори ретельно стежили за використанням своїх коштів, жодних претензій від них не було. Сьогодні о 17.00 в обласному палаці культури відбудеться концерт до Дня закоханих. У заході візьмуть участь творчі колективи закладу та зведений оркестр 36-ї окремої бригади морської піхоти військово-морської бази «Схід». Диригенти Сергій Смирнов та Крістіна Попело. Детальніше про це дивіться у наступних випусках. Вчора до Миколаєва повернулись 4 кікбоксери – переможці Кубку Європи, який завершився у Хорватії. На годиннику 16.30. Через 17 хвилин на Миколаївський залізничний вокзал прибуде потяг з Івано-Франківська. У ньому 4 спортсмени – переможці ВАКО «Карловац Оупен 2019. Миколаївські кікбоксери везуть додому 4 медалі найвищого ґатунку. Перший мій чемпіонський пояс взагалі у колекції і перший чемпіонський пояс на міжнародному ринзі. Тобто для мене це дуже важлива перемога. Суперники, важкі бої були у всіх хлопців наших, у всіх представників. Бої були, фінальний був з представником Боснії та Герцеговини. Фінал завершив достроково, тобто нокаутом. Важкі бої, але у всіх було прагнення виграти. Вусал Ахмедов у кікбоксингу на міжнародному рівні виступив вперше, адже більшу частину спортивної кар'єри займається змішаними єдиноборствами. Від спорту для мене новий направлення.
Вид спорту для мене новий, новий напрям. Фінальний поєдинок був у мене з місцевим спортсменом з Хорватії. Тренер Озеров Денис Володимирович сказав, що треба вигравати. І бажано достроково, тому що можуть погано рахувати. Слава Богу, все так і вийшло. Виграв достроково, здобув перемогу. Олександр Павлюк – неодноразовий призер міжнародних змагань, але на юнацькому рівні. Перший дорослий міжнародний турнір став для спортсмена переможним. Говорить, довелося боротися не тільки проти супротивників, а й з неякісним суддівством. Було три бої важких. Перший номер Хорватії, другий номер Хорватії. Суддівство було не дуже, намагалося витягнути своїх. У фіналі був перший номер Сербії. Це все бійці, котрі виступають на міжнародних змаганнях серед дорослих, на чемпіонатах Європи, світу, постійно там у призах. Тобто було важко психологічно і фізично. Максим Старовойт переміг у змаганнях серед юніорів у категорії до 60 кілограмів. Каже, відчував психологічний тиск, але впорався. Було досить напружено, багато спортсменів, різні країни. Це всього у мене другі міжнародні змагання. Але так як катаюсь на змаганнях досить довго, то в принципі все було добре. Зараз у спортсменів кілька днів відпочинку. Навесні кікбоксери виступатимуть на чемпіонаті України. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме наша ведуча Світлана Кльосова. Гарного вам дня!